Хочу поділитися практикою з вами, яка називається вправа на розширення фінансової явності. Уявіть собі ту суму, яку ви заробляєте, тобто це всі грошові потоки, які включені до сімейного або вашого особистого бюджету. Напишіть цю суму, а далі розпишіть усі витрати. Наступного дня помножте цю суму удвічі і знову розпишіть витрати. Зауважте, що вже мають витрати бути трошки дорожчі. Знову наступного дня те саме, суму вдвічі, знову витрати. І таким чином ми продовжуємо повторювати ці дії, удвічі збільшуючи 21 день. Якщо ви пропустили один день, починайте спочатку. Таким чином ви побачите, де ваш фінансовий потолок, де ви вже зупиняєтесь і вам нема на що тратити гроші.